У Буську триває судовий процес через перешкодження професійній законній діяльності журналістів. Більше інформації у наступному сюжеті. Зокрема, на початку судового засідання вирішили встановити осіб, які вперше з'явилися у залі суду. А це потерпілий Віталій Кравчук та представники комунального підприємства Бродівської міської ради телерадіокомпанія «Броди». Тільки не твоє. Проте, як зазначила сторона потерпілих на судовому засіданні, посвідчення працівників ТРК «Броди» не відповідають належному стану документів. Зокрема, у телеоператора вищезгаданої установи Романа Кушніренка посвідчення розірване навпіл, а журналіст Наталія Кутняк пред'явила посвідчення не від організації, яку представляє. Посвідчення розірвано на дві частини. Що тут таке? Тому що на багатьох заходах доводиться показувати. Обов'язково. Так. Ну, треба мати належно оформлені документи. Все, я так не думаю, що це вам буде. Значить, ви користування стільки відомі журналісти, що з рук виривають посвідчення, не буде розірвати. Після з'ясування усіх моментів зі встановленням осіб, що перебувають у залі суду, сторони приступили до справи. Зокрема, цього разу, коли нарешті у суді присутні усі учасники процесу, розглянули питання щодо закриття підготовчого судового засідання. Те, що не врегульовано 128-го, врегульовано цивільним процесуальним кодексом. Що на цій стадії процесу може зробити суд? Чого ви просите суд? Просимо. Прийняти позовну заяву. Зрозуміло, дякую. У свою чергу в потерпілого Сергія Нікішина з'явилось усне клопотання. Про відшкодування моральної шкоди, нанесеної йому з причинами злочину. Згідно заявленому позову вами зазначено матеріальну і моральну шкоду. Ну, юридичну. Так це не, я маю на увазі не від юридичної особи, а від фізичної. Сергія. Згідно до процесу ви це заявили, однак дії процесуально не вчиняє. Як суду розуміти ваші дії під час підготовчого судового засідання? Така дія буде вчинена в письмовому вигляді. Сьогодні він має бажання таке, щоб це не було якоюсь несподіванкою. І заявлене клопотання усне, воно, на мою думку, тільки для того, щоб затягнути судовий розгляд. Дозвольте. Прошу, будь ласка. Ваші, я мій довіритель Сергій Нікішин. Просимо суд якнайшвидше з цією справою завершити. Добре, дякую. Ми якнайшвидше. Ми готові хоч кожен день в суд являтися. Такі прецеденти є. Заслухавши усі сторони, суд, порадившись у нарадчій кімнаті, ухвалив. У відкритому судовому засіданні в суді одноособово приміщенні Буського району Сумської області на 4 жовтня 2022 року на 14:00 судове засідання викликати прокурора, потерпілих та їх представників обвинуваченого захисника обвинуваченого, вручити обвинуваченому білей копію заяви цивільних позовів, роз'яснити обвинуваченому, що до наступного судового засідання, саме до 4 жовтня 2022 року, він може подати до суду відзив на подані позовні заяви, доручити Бродівському районному сектору центру пробації Львівській області представити до суду судову доповідь до 4 жовтня 2022 року. Ухвалу оскарження не підлягає, суддя підписала судове засідання, оголошу закритим. Роман Єльчанінов, телеканал «Броди онлайн».